5 грудня в Харківському національному університеті імені Каразіна зібралися керівники Національного центру Мала академії наук України, Північно-східного наукового центру Національної академії наук, Міністерства освіти і науки України та рад ректорів Харківської, Полтавської та Сумської областей. Мета високого зібрання – максимальне залучення можливостей академічних, галузевих, наукових установ та навчальних закладів до освітнього та творчого процесу, збільшенню чисельності МАН, активізації просвітницької та профорієнтаційної діяльності в школах трьох регіонів. В розмові з ректором Харківського національного університету імені Каразіна Вілем Бакіровим поцікавилися, чи даватиме участь в розробках МАН України для школярів привілеї при вступі до вузів. Я взагалі, скажу чесно, проти всяких привілеїв. Я вважаю, що допомога буде, безусловно, і велика, але не така, щоб той, хто відзначився в Малій академії наук, міг потім безперешкодно поступати в той чи інший вищий навчальний заклад. Перш за все, наше завдання – це допомогти юнакам і дівчатам зробити перші кроки до науки, тому що велика наука починається з малої. І ми бачимо, як втрачається інтерес, цікавленість до наукового знання, до фундаментальної науки, до інженерних наук, до точних наук і до гуманітарних також. І ми хотіли б, щоб ми з цих талановитих дітей, яких у нас дуже багато, щоб ми їх знаходили, допомагали, підтримували, озброїли знаннями, причеплювали їм любов до наукового пізнання і з тим випускали їх у велике життя, щоб вони формувалися, розвивалися як наша зміна, як покоління, яке прийде нам на зміну. І це дуже важливо. А правила, умови прийому, вони там передбачають певні бонуси для тих, хто відзначився, для тих, хто виграв конкурс «Захист Малої академії наук» на третьому етапі. Там є певні умови прийому, можливості це відзначити, я думаю, що це і буде. Але не це головне. Головне, щоб діти мали можливість себе проявити, реалізувати, щоб діти мали можливість попробувати себе. Я думаю, що це головне. І сьогоднішня угода, яка буде підписана, вона для цього і планується, щоб ми не тільки вищі навчальні заклади, не тільки середня школа, не тільки департамент науки і освіти обласної адміністрації, який, до речі, дуже серйозно допомагає нам, але щоб Академія наук велика також стала ближче до Малої академії наук, щоб академіки наші, шановні науковці, які мають світові знання, які мають потужні школи і результати, щоб вони також з дітьми зустрічалися, щоб вони дітей бачили в обличчя, щоб вони їх піднімали до свого рівня поступово, щоб вони їх вели в свої лабораторії, інститути, допомагали побачити, який вигляд має сучасна велика наука. Я думаю, це і є мета сьогоднішньої угоди, яку ми, сподіваюся, сьогодні підпишемо між Північно-східним науковим центром, між який сьогодні представлений трьома містами Харків, Суми і Полтава, департамент наш обласний науки і освіти і Північно-східний науковий центр. Тут же в приймальні ректора ХНУ ми зустрілися з академіком Володимиром Семеноженком. Володимире Петровичу, сьогоднішня подія підписання такої серйозної угоди, таких серйозних закладів, як три університетських заклади і ради ректорів трьох міст Слобожанщини. Скажіть, будь ласка, що це дасть українській науці? Ну, перше, це дасть можливість готувати зміну достойно української науці. По-друге, це, ми сподіваємось, підніме рівень освіти, і особливо в тих напрямках, які сьогодні забезпечують розвиток нашої країни. Це точні дисципліни, це природничі науки, це підготовка нашої молоді, щоб ми мали серйозний загал, ту команду людей, яка могла би піднімати економіку європейського рівня. І для цього процесу головне потрібно, щоб вчені, які сьогодні активно працюють, взяли активну участь у вихованні дітей. Тобто, в своєму роді повернутися до добрих традицій такого шефства. І це буде не просто загальні заклики, а це буде прийняття конкретного плану на 15-й рік, як ми будемо організовувати цю роботу в рамках Північно-Східного наукового центру, Малої академії наук і трьох ректорів трьох областей, які складають Слобожанщину.
Скажіть, будь ласка, а готовий ваше підприємство «Монокристали» взяти як нагляд Шевський над цими дітьми? Це буде мінімум 2-3 школи. Я особисто візьму на виховання, скажімо, підготовку одної наукової роботи Малої академії наук. Результатом цього масштабного просвітницького заходу стало підписання договору про співпрацю між Національним центром Мала академії наук України, Північно-Східним науковим центром Національної академії наук, Міністерством освіти та науки України та радами ректорів Харківської, Полтавської та Сумської областей. Було оголошено про заснування спільної почесної відзнаки медалі імені Лева Ландау, якою нагороджуватимуться студенти та учні-члени МАН, які мають видатні досягнення у вивченні фізичних, хімічних та математичних наук і займаються науково-дослідницькою діяльністю. Відбулося урочисте вручення ювілейних медалей до 200-річчя Тараса Шевченка за активну участь в діяльності МАН України та ювілейних медалей до 90-річчя Жоржа Шарпака кращим студентам та учням в галузі фізики.